Однією із проблем під час голосування на виборах 31 жовтня, за словами експертів, було те, що більшості виборців важко було орієнтуватись у списках кандидатів. Як зазначають спостерігачі, люди плутались у них через кількість бюлетенів та їхню довжину. Важче всього було стареньким, аби прочитати та визначитись із своїм кандидатом. Деяким з них доводилось переглядати бюлетені протягом 8-10 хвилин. Через це до кабінок для голосування вистроювалась чимала черга. Тож, чекаючи своєї, городяни переглядали бюлетені, а вже увійшовши до кабінки, здійснювали своє волевиявлення.